що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Звила я віночок вчора, і з вечора, і з вечора, зеленого барвіночку. Чарівними звертається. Земля співає, і радіють люди, рослини, квіти і птахи малі. Коли я є, тепло і світло буде, усе цвістиме на моїй землі. Тепло і світло, як без цього жити? Без світла і тепла життя нема. То поки буду я світити, мине вас холод і лиха пітьма! Ой, Вестенька наша красна, дякуємо тобі за сонечко ясне, і низенько тобі вклоняємося. А мені вже час на небо зійнятися, щоб вчоранку вам у кожному віконечко посміхатися. І на все добре! Дітки, клоніться нашій весні низенько і подякуйте їй гарненько. Молодці! І в другий раз клоняємося, дякуємо. І в третій раз, молодці, мої хороші. А скажіть на мені, мої любесенькі, чи хочете ви наше сонечко звеселяти? Чудово! Тож я запрошую наших найменших маляток сонечко наше звеселяти. Під обласки мам і тат я запрошую на сцену молодшу 10-ту і молодшу 11-ту групу.